У Сумах активно шириться інформація про скорочення чисельності добровольчих формувань. Як відомо, диму без вогню не буває, адже, за словами самих військових, понад 2 місяці їм доводиться нести службу без заробітної плати. Аналогічна ситуація була у листопаді 23-го року, тоді кількість добровольчих формувань зменшили з 9 до 4. Нині, в четвер, 18 липня, відбулася зустріч керівників Сумської міської громади і командирів ДФТГ міста Суми, аби спростувати або ж навпаки підтвердити чутки про скорочення добровольчих формувань територіальної громади. Добровольчі формування підпорядковуються відповідно суто військовим. Територіальна громада їх утримує, забезпечує необхідним для виконання там паливо, матеріали там. Та інше. Таке є. Відповідно, рішення про більшу кількість, меншу кількість також приймає не територіальна громада і не військова адміністрація. Це визначається з тих БР-ок, бойових розпоряджень. І, відповідно, обсяги, об'єми ДФТГ, ми також, ми їх то маємо зі своєї частини в обсязі підтримки забезпечення, але не встановлення задач. І ми не можемо приймати рішення про давайте там зменшимо, давайте збільшимо, скільки нам треба. Задачі визначають військові. Оце те, що я чітко розумію. Що я не чітко розумію? Чи пішло, напевно, має піти подання якесь, чи там пропозиція якась, так? Має піти не в військову адміністрацію, міську, не в обласну військову адміністрацію. Це також не їх повноваження. Обговорення тривало близько 2 годин, проте питання залишилося відкритим. Алгоритму дій у вирішенні цієї ситуації, або ж хоча б певного роз'яснення від представників влади, надано не було. Значить, по розформуванню батів на завтра пригласили ми. Воно ж розумієте, слухи, одні слухи. Тут не розумієш, откуда вітер дує, до кого обращатися. Вроді зараз дійшли до тої людини, яка вроді причасна до цього, вроді вже пройшло подання на Київ, може, і не пішло, ніхто не знає. Назавтра приглашаємо цю людину, і хай вона перевищує повноваження свої, тому що вона нас не создавала, ця людина. От. Создавала міська адміністрація, громада. Добровольчі формування. І вони повинні вирішувати, скільки людей є. Всі виконують БРКи. У нас, я не буду говорити, у нас дуже, скажімо, самий відповідальний сектор. Пізніше голова Сумської районної ради Геннадій Дем'яненко оприлюднив свою позицію щодо реформування ДФТГ. Він висловився про необхідність оптимізації організаційно-командної структури добровольчих формувань міста Суми Сумського району. Тобто можемо зробити висновок, що реорганізації бути. В якому форматі вона проходитиме і які будуть наслідки? Конкретики досі немає. Територіальна оборона зараз – це величезна робота і величезна структура, яка створена, яка має майно, бухгалтерії, формальні сторони, керівництво, структуру, ознайомлена, злагоджена. І якщо хтось думає, що можна просто так от розчерком пера все це безболісно переробити, він дуже помиляється, тому що він просто не знає, що це таке. От. А за громадян міста я можу сказати, що громадянам треба дуже пильнувати за тим, щоб не залишитися знову беззахисними і щоб не бронетехніка ворога не їздила, як Поєлінський їздив в 22-му році. Розумієте, щоб нам не довелося знову палити все це під артучилищем і таке інше. Так, ми не маємо великої артилерії, але ми маємо запал врятувати це місто. І ми, особисто я, як от просто громадянин цього міста, вважаю, що це просто неприпустимо. Зараз починати якусь цю реорганізацію, чи ще якусь зломку, а тим більше скорочення, я вбачаю в цьому бажання просто дорватися до тих грошей, які той мізер, який у вигляді допомоги Сумська міська рада ж виділяє на утримання цієї структури.
Саме добровольці у перші дні війни вирішили долю Сум, давши гідну відсіч окупантам, коли на місцях не було ні поліції, ні представників влади. І по сьогоднішній день продовжують виконувати бойові завдання. Тож містяни побоюються, що прикордонне місто знову залишиться сам на сам із ворогом. 24 лютого 22 року знайшлися в Сумах люди, які стали на захист міста. Це була сумська тероборона. Вони не, я не знаю, де хто був з керівників, але ці люди були тут. І ми були поряд з ними, СББ «Тил». Ми були поряд з ними, з цими людьми. Захистили місто, відстояли місто. Потім вийшла така ситуація чудна, нелогічна, коли тероборону прирівняли і приєднали до ЗСУ. Але було після цього логічно, прирівнявши тероборону до ЗСУ, залишити її на захисті того міста, яке вона захищала. Це було б логічно. Далі йде чудна ситуація, коли тероборону прибирають, посилають до ЗСУ. Може, так воно і треба було, щоб підтримати ЗСУ, але створюють ДФТГ, добровольчі формування, утримання яких доручають територіальним громадам. Якась громада має змогу утримувати, якась не має змогу утримувати. Але це люди в ДФТГ залишилися, саме більшість тих, які захищали отут. Я сприймаю це як дуже нелогічний крок. Тоді було нелогічно прибрати тероборону і знову створювати ДФТГ. І зараз абсолютно нелогічно скорочувати ДФТГ. Хто може пояснити чітко, конкретно і ясно, для чого це робиться? Просто ужас. Ну, я не знаю, що буде далі. Плюс просто людей заганяють такі рамки, що просто, ну, як далі жити? Що, яка далі буде війна? О чому речі не ведуть? І він каже, Зеленський, що він каже, буде якісь переговори. Які переговори? Да вона буде ще йти, хто зна скільки. І вони все будуть робити, то, що їм треба. Ми нічого не знаємо. Якщо, звісно, люди встануть всі, желательно, ну, я пойду теж, якщо пойдуть всі. Ну, просто люди бояться. Я категорично проти цього, проти того, щоб розформувати добровольчі формування. Я вважаю, що хто, як не вони, знають краще місцевість, знають особливості прикордоння. І це люди, які дійсно потрібні нам на кордоні, які захищають наші міста. І ну, я думаю, що вони обов'язково повинні бути. І люди підготовлені, які вже не перший рік там служать у цих формуваннях і виконують поставлені задачі. За наявною інформацією, кількість ДФТГ у сумській громаді має зменшитися до одного. В теорії головна ідея оптимізації полягатиме в зменшенні окремих формувань, що ніби дозволить військовому керівництву якісніше ними керувати. Як буде на практиці, напрацьованого алгоритму дій досі не оприлюднено.